дуже багатьох фракціях є люди, які відстоюють інтереси проросійських власників медіа або й самих медіа, які відкрито або приховано належать країні-агресору. І ідея культурної окупації якраз і полягала в тому, щоб не розвивалася українська мова і культура. Закон наших колег, який, до речі, пройшов Комітет з питань свободи слова, колег з Народного фронту, захищає і дає якийсь необхідний мінімум для того, щоб українська мова взагалі не зникла з ефірів, перш за все, радіостанцій. Її там небагато, там пропонується лише, щоб 33% української мови було. Це не навіть не 100%, хоча з моєї точки зору її мало би бути набагато більше. І тому мені дуже дивно, що є колеги з наших фракцій, з блоку Петра Порошенка, з Батьківщини, які не підтримали цей закон. Очевидно, що там є багато чесних, порядних людей, які за нього проголосували, але, на жаль, багато і тих, хто насправді, по суті, свідомо чи ні, але працює на русський мір. Опозиційний блок взагалі за це не проголосував, і, звичайно, це виглядає ганебно. Надзвичайно важливо сьогодні запустити цей процес, а далі вже самі радіостанції. Це, розумієте, це вже включається регуляція. Самі радіостанції будуть зацікавлені в тому, щоб робити студії, щоб виконавці могли записувати ці твори, щоб шукали хороші тексти, робили пісні. Це розвиток насправді культури, це стимулювання через квотування, абсолютно європейська норма. І не треба боятися, що не буде. Ми коли забороняли серіали російські з 2014 року, всі казали, катастрофа, буде пустий екран. Нічого цього не відбувається. Насправді просто в Україні почали знімати серіали. І знову там знімаються українські актори, там це роблять українські режисери і сценаристи, це робочі місця. І, власне, ми можемо це зробити. Те саме буде з піснями. Ми простимулюємо українську пісню, я в цьому переконана. Сьогодні ми побачимо, чи патріот це той, хто в вишиванці сидить, чи патріот це той, хто приймає рішення, які утверджують українську культуру в Україні. Побачимо. Дякую.